Правопорушення може відбуватись зовсім поряд. І лише вам вирішувати, знову промовчати чи діяти. І неважливо, свідок ви чи жертва злочину, час іде на лічені хвилини. У випадку раптової небезпеки не зволікайте, бо ваша байдужість може коштувати комусь життя. Коли немає можливості шукати адресу, коли небезпека поруч і телефонувати ризиковано, коли часу дійсно обмаль, викликай допомогу одним дотиком. Додаток MyPol. Поліція у вашому смартфоні. Завантажуй безкоштовно у Play Market та App Store. Завтра я знову зайду сюди. Звичайний майстер, скажете ви. Ну, ремонтує годинники. А я кажу про себе. Той, хто лікує час. Як хірург, який не дає зупинитися вашому серцю. І коли механізм оживає, я кажу, буде жити. Тому сьогодні я тут, щоб знову сказати, буде жити. Ти потрібен майбутньому. Добрий вечір нашим глядачам. Правда тут підбиває інформаційні підсумки четверга, 7 жовтня. Я Анастасія Литвин. І серед іншого дізнаємося про таке. Київські правоохоронці вручили підозру голові Укрексімбанку Євгену Мецгері. В Кропивницькому горів меблевий склад, пожежа вкоротила вік у жінці. Троє кандидатів боротимуться за крісло спікера Верховної Ради. Київські правоохоронці вручили підозру голові Укрексімбанку Євгену Мецгері про перешкоджання професійній діяльності журналістів схем. Повідомили про це в міській прокуратурі. Нині в кримінальній справі двоє фігурантів отримали підозри, а також повістки з викликом на допит. Крім Мецгера, йдеться про директора департаменту інформполітики Держбанку Володимира Пікалова. Правоохоронці вивчають участь третьої особи, дії якої зафіксовані на відео журналістів. Глава Укрексімбанку заявив, що готовий цілковито співпрацювати зі слідством і вже кілька разів вибачився перед журналістами за свої дії. Згоріла заживо. В Кропивницькому внаслідок пожежі на підпільному меблевому складі померла жінка. Особу загиблої нині встановлюють правоохоронці. Трагедія сталася в міській промзоні. Зайнялися матеріали для виготовлення меблів, після чого вогонь перекинувся на складське приміщення. Коли прибули рятувальники, полум'я вже охопило 120 квадратних метрів території. Аби приборкати пожежу, вогнеборцям знадобилось більше 2 годин. На гасіння пожежі загалом залучались 23 чоловіка особового складу та 5 одиниць техніки. Причину пожежі наразі встановлюють фахівці. З'їли і потрапили на той світ. На Кіровоградщині внаслідок отруєння дикорослими грибами померли двоє жінок. Це 53-річна мешканка Кропивницького та 69-річна жителька Світловодська. Як встановила під розслідування, жінки отруїлись блідою поганкою та зеленушками. Гриби потерпілі назбирали в лісосмугах, приготували їх на вечерю, а вже зранку відчули сильну слабкість і поскаржилися на нудоту і блювання. Одразу за допомогою до лікаря вони не звернулись, натомість впродовж доби займалися самолікуванням. З гострими кишковими розладами потерпілих доправили в реанімацію, проте врятувати їм життя медикам не вдалося. Зауважу, впродовж останніх 3 тижнів дикорослими грибами в області отруїлись 5 осіб, 3 з них померли. Якщо ви збираєте гриби, то ви повинні бути впевнені, що це саме їстівні гриби. Не збирайте грибів, назви яких ви не знаєте, а при ознаках, перших ознаках, симптомах недомагання, загальної слабкості, блювання або нудоти, і якщо ви знаєте, що ви вживали гриби, не займайтеся самолікуванням.